просто навчити дітей новим компетентностям, щоб не просто їм розказати якісь речі, які б дозволили їм змінювати свою школу і втілювати свої ідеї, але і навчити комунікувати, домовлятися, працювати в команді. Діти, утворивши команду, мусять подумати, яка проблема на рівні школи у них є і яку б вони хотіли спробувати вирішити. Це може бути щось таке дуже маленьке, по типу сайт школи або ж фізкульт-хвилинка на кожному уроці, якщо діти розуміють, що вони засиджуються і їм буває нудно 45 хвилин досидіти. І вони мають це якимось чином зафільмувати, фото, відео, звіти. Працюючи з дітьми, ми плануємо розказати їм про те, що вони можуть змінювати життя. І їхнє життя все-таки залежить від їхнього сприйняття ситуації, від того, яким чином вони будуть керувати і яким чином будуть управляти своїм життям. І саме вони можуть змінити ті негаразди. Тобто вони зможуть повірити, що маючи ідею, її можна реалізувати.